У територіальному управлінні МНС розповіли, господар оселі – 77-річний пенсіонер. Очевидно, закурив на ліжку. Замить почала тліти і постіль. Уже сусіди виявили, що з вікон будинку вирує густий дим. О 12-й годині виявили сусіди, побачили, що з вікон, з дверей йде чорний дим. І, власне, вони і виявили тіла цих загиблих чоловіків. Була відразу викликана швидка медична допомога, але, на жаль, вже люди були мертві. Причина вже наразі відома – це необережність під час куріння самого господаря будинку. Разом із чоловіком отруїлися продуктами горіння і його співмешканка, якій було 82 роки. Чи вживала пара пенсіонерів напередодні алкогольні напої, тепер з'ясовують експерти. Ну, зі слів голови сільської ради, вони не з хорошої сторони характеризуються, характеристика досить така. Часто зловживали спиртними напоями, вже були випадки, неодноразово їх попереджували.